На календарі п'ятниця, 29 квітня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 65-й день. Наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 65-й день. Наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 65-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Житомир сьогодні у жалобі. Місто попрощалося відразу із трьома загиблими захисниками – Олександром Тальком, Андрієм Бутриком і Андрієм Ткачуком. Хлопці героїчно загинули, боронячи нашу державу. Я всім дякую, що всі приймають активну участь. І хочу побажати йому, щоб йому Царство Небесне, от, вічний спокій, щоб був, а всім присутнім і всім людям – щоб довго, гарно жили, мирно, здорово, щоб війна закінчилася, щоб був мир в країні. Матір загиблого героя Олександра Талька з останніх сил промовляє кілька слів про сина. Він загинув 26 квітня, служив у складі 1-ї окремої бригади особливого призначення імені Івана Богуна. І це вже не перший його досвід на війні. Брав участь у обороні України з перших днів нападу російської навали на Україну, це ще з 2014 року. Та коли РФ здійснила повномасштабне вторгнення у нашу країну, Олександр не зміг стояти осторонь і знову взяв зброю до рук, попри те, що мав серйозні проблеми зі здоров'ям. І, власне, повернувся до частини, яка в нас знову сформована була, і в її складі захищав Україну на східних рубежах. Людина не рахувалася із тим, що в нього підірване здоров'я. Він не рахувався з тим, що його сили дуже вичерпані попередніми проблемами, які були в його здоров'ї. І, на жаль, його життя обірвалося там, на сході України, від важкої хвороби. Герою тепер нас завжди 44. Без люблячого чоловіка залишилася дружина, син та згорьована мати. Поховали Олександра на Смолянському кладовищі поруч із батьком. Це була остання воля загиблого. А вже через годину на військовому кладовищі рідні та житомиряни провести в останню путь прийшли 46-річного Андрія Бутрика. Андрій теж з перших днів війни став на захист батьківщини у складі 95-ї десантно-штурмової бригади і до останнього подиху боронив Харківщину. Серце героя перестало битися 22 квітня. І який також віддав своє життя за Україну, який загинув, захищаючи північно-східні райони України. Без свого чоловіка лишилася дружина, та про його подвиг їй завжди нагадуватиме прапор України. Імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Третій герой, з яким сьогодні попрощались – Андрій Ткачук. Він теж пішов на війну із перших днів і мужньо боронив Макарів Київської області у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У віці 49 років чоловік загинув ще 7 березня, але віддати шану полеглому захиснику рідні змогли лише зараз. У Андрія залишилася дружина та троє синів. Його родину називають легендарною, адже пліч-опліч із батьком воювали і його старші сини. І хочеться сказати ще, тому що, як на мене, це легендарна сім'я, легендарні батьки. Вони виховали з дружиною Тетяною трьох синів. Один синочок ще маленький, лише 4 клас. А двоє синів поруч із батьком захищають Україну. Один син є курсантом Академії сухопутних військ, а другий син, старший син, на сьогодні є кадровим офіцером і в складі 30-ї механізованої бригади захищає нашу Україну. Усе життя Андрій Ткачук прожив у Житомирі, але поховали полеглого героя у селі Лука. Саме там він народився, там спочивають і його родичі. Ось такі йдуть у вічність, ось такі віддають своє життя, і тому перемога буде за нами, тому що ми зобов'язані жити і ми зобов'язані перемогти.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. В Одесі вводять затяжну комендантську годину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вона триватиме з 22 години 1 травня до 5 ранку 3 травня. Оперативне командування «Південь» також наголошує, що загроза ракетних ударів з моря на Одещині залишається високою. Також імовірна атака стратегічною авіацією. У тимчасово окупованому Мелітополі російські окупанти масово викрадають чоловіків призовного віку. Про це в ефірі телемарафону заявив мер міста Іван Федоров. Два тижні тому рашисти почали пропонувати їм вступати до російської армії, а вже сьогодні викрадають на блокпостах і везуть у невідомому напрямку. Мер відзначив, що наразі небезпека реальна і на блокпостах, і у місті, і у Мелітопольському районі. Російські загарбники знову забрали життя в української талановитої молоді. В результаті ворожих обстрілів у Маріуполі загинула 14-річна важкоатлетка, чемпіонка України Аліна Перегудова та її мати. Про це повідомляє міська рада. Дівчинка прагнула здобувати перемоги найвищого рівня, але прийшов руський мір, який звільнив її від цього майбутнього. Вічна пам'ять, ми ніколи цього не пробачимо. Українські військові повідомляють, що окрім Кутузівки, на Харківщині звільнили ще й Момотово. Нашу територію поступово очищують від ворожої орди. Не скажемо, що це було прям легкою прогулкою, і нам було не страшно, але населений пункт Момотово та Кутузівка від та окупантів Звільнена. Слава Україні. Героям слава. Смерть клятим москалям. Морські піхотинці продовжують знищувати ворога усіма наявними способами. Ось і цього разу окупанти не дорахувалися двох БМП. Філігранна робота морпіхів з 503-го окремого батальйону. Так буває, коли виродки-визволителі наслухаються російської фашистської пропаганди та йдуть завойовувати чужу землю. Натомість вони стикаються з жорстокою реальністю, яка швидко повертає їх до землі, а частіше під неї. Ви коли-небудь бачили, як скинутий із безпілотника снаряд потрапляє прямісінько у люк автомобіля? Певно, що ні. А ось воїни 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового отамана Івана Сірка не тільки це бачили, а й знають, як це робити. Власні вміння вони відточують на окупантах. Ювелірна робота військових далі. В Київській області окупанти викрали двох британських волонтерів. Вони допомагали евакуйовувати мирних жителів. Врятована іноземцями сім'я розповіла, що загарбники вважають їх шпигунами. Про це повідомляє видання CNN. Нині про долю британців нічого не відомо.
В Україні запрацювали унікальні евакуаційні автобуси, мобільні госпіталі. Це двоповерховий транспорт з лежачими і сидячими місцями, які дозволяють проводити безпечну евакуацію цивільного населення з гарячих точок. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав засновник проекту з безпечної евакуації із зон бойових дій Георгій Логвинський. За його словами, в евакуаційних мобілях госпіталях можна вивозити до 50 осіб. Для особливо важких випадків є близько 10 таких швидких. З румунського порту Констанца вийшло судно, в якому більше 70 тисяч тонн української кукурудзи. Це сталося вперше після вторгнення Росії в Україну, повідомив менеджер портового оператора «Комвекс». Оскільки морські порти нашої країни були заблоковані, то відправляти вантажі доводилося поїздами через західний кордон або через невеликі річкові порти на Дунаї до Румунії. Президент «Комвекс» Віорел Панайт зазначив, що підтримати експорт українського зерна значить запобігти колосальній хвилі глобального голоду, спровоковану блокуванням українських портів. На цей момент в Констанцу відправлено близько 80 тисяч тонн українського зерна, ще 80 тисяч тонн схвалені і знаходяться в дорозі. Президента Білорусі Олександра Лукашенка не запросили на військовий парад у Москві на річницю перемоги над Німеччиною. Про це сьогодні заявив рот російського фюрера Дмитрій Пісков. Ігнорування свого співучасника у військових злочинах проти українського народу пояснюється тим, що участь зарубіжних лідерів не передбачена взагалі, оскільки це винятково їхнє російське свято. І якісь там білоруси чи росіяни, чи інші народи колишнього СРСР, чи інші партнери антигітлерівської коаліції ніяких прав на нього не мають. А мільйони загиблих наших співвітчизників у боротьбі з фашизмом не вписуються в їхню неонацистську ідеологію. Нагадаємо, що перемога над Німеччиною є святиною для сучасних російських нацистів, які під гаслом, що українська нація ніколи не існувала, а її придумав Ленін, знищують усіх, хто вважає себе українцем, навіть якщо вони розмовляють російською мовою. Недарма початок війни 24 лютого вони приурочили дню заснування Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Хоча це може бути співпадінням. Норвегія закриває кордон для вантажів з Росії. Про це повідомила глава МЗС Норвегії Анікен Хюльфельд. Для суден країни-агресора закриють єдиний пункт пропуску на російсько-норвезькому кордоні. Зокрема, російським кораблям заборонять заходити у порти Норвегії. Виняток можуть зробити лише для рибальських траулерів. Ми й надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. У єдності наша сила. Пообіцяй, що ми з тобою зустрінемось. Ти питимеш каву, а я чай запашний. Як рідні, так щиро і мирно обіймемось, важливо це знати, бо час нелегкий. Пообіцяй, щоб не сталося, ти знатимеш, що я оберігаю, молюся, щодня. Ти просто присутність мою відчуватимеш, бо нас розділила ця клята війна. І прийде той день, ми це просто згадаємо, що мітиме в грудях, в горлі здавить в той час. Це щастя, як рідних своїх обіймаємо. Це щастя, коли є спокій для нас. Пообіцяй, що ми з тобою зустрінемось. Ми будемо сміятись крізь сльози і сум. Ми будемо вірними, добрими, щирими, бо б'є трохи в серце від болі той струн. Пообіцяй, що ми з тобою зустрінемось.